Два тижні поспіль Рівне було шаховою столицею України. У нашому місті відбувався чемпіонат України із найінтелектуальнішого виду спорту серед чоловіків та жінок. Шахи об'єднали як і рівнян, так і всіх учасників змагань, які приїхали до Рівного і вже стали друзями. Ну, найбільш цікавим був рівний склад учасників, тобто була така повнокровна боротьба між всіма учасниками. Всі боролися, виходили в трійку, боролися за перше, друге, третє місця. Ну, напевно, більш неочікувано це переможниця турніру, тобто це екс-львів'янка, зараз живе вже в Дніпрі, Ліза Соловйова. Але вона достатньо сильна жіночий гросмейстер, і моя подруга, я за неї дуже рада. Ми грали, я йшла на першому місці, в восьмому турі, на жаль, я її програла, і ми з нею, ми останні дві партії виграли, поділили по 6 очків з 9. На чемпіонат із шахів до Рівного приїхали 12 найкращих шахістів чоловіків та 10 найталановитіших жінок. І хоча представниць слабкої статі було менше, втім їхня гра була не менш запеклою та цікавою, ніж чоловіків, запевняє цьогорічна чемпіонка із шахів Єлизавета Михайлова. Ну, непередбачувані, тому що сьогодні видалася дуже важка партія. Перед цим туром троє дівчат, ну, враховуючи мене, претендували на перше місце. І, ну, трошки так було напряжно, тим більше в партії пожертвувала трьох пішаків і потім, ну, чудом виграла, тому що складно було. Турнір взагалі рівний, дуже складний, всі дівчата сильні, тому так і вийшло, що перше місце тільки 6 очок з 9. Ну, тому, ну, дуже приємно, що виграла, дуже, ну, хотіла, сподівалася і вірила в перемогу. Не очікував здобути першість на чемпіонаті львів'янин Михайло Олексієнко. Чоловік зізнається, грав з професіоналами, у яких свого часу навчався. Згадує, як минулоріч у рідному Львові не пощастило увійти навіть до трійки. Натомість цього року Рівне принесло йому вдачу і статус чемпіона України. В принципі, легких партій тут взагалі не було, тому що всі учасники достойні і сильні, дехто особливо сильний. От, ну, я одну партію програв, вона мені запам'ятається, от, але й запам'ятається виграшна партія, ну, наприклад, над Андрієм Волокітіним. Він декілька місяців тому у складі збірної України виграв Олімпіаду і показав найвищий результат за всю історію Олімпіад. А мені вдалося нього виграти чорними, то це я, мабуть, запам'ятаю. До того ж, він минулорічний чемпіон, і після партії він мені сказав, хоча це ще було два тури до кінця турніру, що я тобі передаю лаври чемпіона. Грою дуже задоволений і організацією, і всім. Зазвичай, коли виграєш турнір, всім задоволений, тому не буду жалітись ні на що. Несподіваним став фінал чемпіонату і для президента Федерації шахів України Віктора Капустіна. Його тішить, що минулорічні чемпіони світу, призери Олімпійських ігор, як серед чоловіків, так і серед жінок, поступилися цьогоріч молодим гравцям. Це була дуже цікава, був дуже цікавий турнір. Він закінчився неочікувано, я б сказав би. Тут була дуже серйозна інтрига. І перша половина цього турніру серйозно відрізняється від другої половини. Бо ви пам'ятаєте, що першу половину з великим відривом закінчив на першому місці гросмейстер Антон Коробов. І я особисто думав так, що, напевно, вже немає ніяких перепон для того, щоб він зайняв перше місце. Але не так сталося, як гадалося. На жаль, він загальмував трохи, його наздогнали. І він все ж таки не зміг набрати необхідний темп для того, щоб зайняти перше місце. Перше місце зайняв гросмейстер зі Львова Олексієнко, який чудово провів цей турнір. З відпустки, аби нагородити чемпіонів України, приїхав міський голова Рівного Володимир Хумко. Він не приховує, шахи любить та поважає правила, без яких і в житті доводиться дуже важко. Нам приємно, що це відбулося в Рівному і в нашому центральному будинку культури. Дуже сподіваюся, що сподобалось всім і організаторам від Федерації шахів. І дуже сподіваюся, що це буде вже традиційно місто Рівне, чемпіонат шахів України. Тому задоволений, гарний подарунок для містян і для шахістів до Святого Миколая і до всіх різдвяних і зимових свят. Небайдужий до шахів секретар міської ради Сергій Паладічук впевнений, чемпіонат у Рівному прийняли достойно. Більше того, він не вірить у випадковості і очікує, що Рівне стане батьківщиною наступного чемпіона. Для мене дуже символічно, що місто Рівне перехопило ініціативу у Львова, тому що два останніх роки перед цим чемпіонат проходив у Львові, і зрештою, бачите, переможці львів'яни, і це не випадково, тому що місто, яке приймає чемпіонат, воно фактично живе шахами, воно отримує таку додаткову ініціативу, і я дуже хотів би, щоб те, що в Рівному чемпіонат України шахів відбувся,
І те, що тут всі залишились задоволеними, дало нам можливість в перспективі говорити про те, що в Рівному шахи розвиваються хорошими темпами. Чи зможе Рівненщина виховати чемпіонів та професійних шахістів, серйозно непокоїть президента Федерації шахів у області Володимира Ковальчука. Він зізнається, дуже хотів, аби серед складу учасників цьогорічного турніру були і рівняни. Тому і прикладатиме всіх зусиль, аби на Рівненщині активно розвивалися шахи, особливо серед дітей. Передумови є для того, щоб покращити наш розвиток шахів в області. Ми зробимо зараз програму розвитку шахів в школі, ми зробимо програму розвитку на районах, селищах, містечках розвиток шахів, щоб там були відкриватися факультативи, щоб там були відкриті шахові клуби і щоб там почало розвиватися інтелектуальний вид шахів як такого, як мистецтво, розумієте? Тобто шахи і спорт, шахи як і мистецтво йде. Тому ми будемо добиватися для того, щоб шахи ввели в шкільну освіту міста Рівного. Ми область не зможемо відразу, як кажуть, охопити, а потім будемо і по районам, як кажуть, охоплювати просто федерації районні, щоб відкривали там шахові клуби, шахові гуртки. Не приїхав, проте таки привітав із фіналом його учасників посол України із шахів, фронтмен гурту Кен Ельзи Святослав Вокарчук. Всім привіт, це Святослав Вокарчук, і я вітаю всіх учасників чемпіонату України з шахів. Я щиро зичу всім успіху, перемог, але спортивної поведінки і дружної, тому що ми всі одна велика дружна сім'я. І сподіваюся, що українські шахи з наступного року почнуть свій тріумфальний шлях до перемог не тільки всередині України, але й назовні. І хоча чемпіонат України із шахів вже завершений, його організатори кажуть, що готові подарувати ще кращі умови, аби прийняти чемпіонат 2017 року. Аліна Примак, Дмитро Спіченко, у ритмі подій.